Батьківщина зареєструвала проект постанови вважати звіт незадовільним. Ну, по-перше, я думаю, що якраз за процедурою ми маємо все ж таки заслухати звіти. І заслухати не лише на профільному комітеті економічної політики, а й на інших профільних комітетах. Це нормальна процедура. До мене, наприклад, на комітет взагалі не з'явився міністр. Профільний – це міністр з питань тимчасово окупованих територій. Але я думаю, що якщо ми говоримо про Європу, про європейські реформи, то буде нормально відповідати за свої слова, відповідати за ці дії за цей рік, прийти, прозвітувати, і Рада має визначитися. І тут, якщо дозволите, я б хотіла сказати дуже об'єктивні такі цифри. Я от сьогодні, коли готувалася, мені в Страсну п'ятницю хотілося бути максимально конструктивною і об'єктивною. Я зробила запит на Міністерство фінансів з приводу того, наскільки збільшилися видатки на охорону здоров'я, на освіту і на соціальне забезпечення за попередній рік роботи пана Гройсмана, за цей рік фактично. Отримала звіт, що на охорону здоров'я збільшилися видатки, темпи зростань 8,78%, освіта 15%, соціальний захист приблизно 40%. А тепер яка у нас інфляція? Світовий банк, НБУ та Міністерство фінансів говорить про інфляцію офіційно приблизно 112%. 12%, правильно, Оксана? Ну, близько так, да? Тобто, що у нас виходить? Якщо охорона здоров'я, збільшилися видатки на 8%, а інфляція 12%, очевидно, що вони зменшилися насправді. Альона, ну, логічно, що якщо б ця сума хоча б на це не змінялася, то було б ще хуже. Ні, так, дивіться, а тепер давайте об'єктивно. Тобто, насправді, охорона здоров'я перерозподілена на місцеві бюджети, це, знову ж таки, ми про це говорили дуже багато, видатки зменшились. Освіта перерозподілені на місцеві бюджети, видатки зменшилися. Структурні реформи, ну, тут пан міністр говорив про державну службу. Насправді, державна служба була запущена 1 травня 2016 року. І з того часу, окрім вибору державних секретарів, ця структурна реформа не запустилася і не рухалася. Жоден з інших законопроєктів, 5 законопроєктів, які є зараз в Раді, не був прийнятий. Один був прийнятий, це закон про місцеве самоврядування, заветований президентом, в тому числі через пенсії. Тому якраз рік, мені здається, що уряд готується до якихось реформ, пробуксовує, от майже підійшов, але фактично цього не зроблено. І через це, ну, вибачте, але, наприклад, ми дуже опустилися в рейтингу інвестиційної привабливості через корупцію, через те, що реформи пробуксовують. Ми були на 89-му місці в 2015-му, зараз ми на 130-му місці. Це офіційний міжнародний рейтинг. Також я подивилася рейтинг Міжнародного світового банку. За рівнем державного управління і якості державного управління ми були на 129-му місці, опустилися на 131-му. Це не мої цифри, це цифри міжнародні. Ну, ми і це все для людей, опускаємося все ніже і ніже. Вони це все відчувають. На жаль, вони це все відчувають. Ми це все відчуваємо на зарплатах, на пенсіях, на тарифах. Світовий банк, до речі, в своєму звіті говорить, що економічне зростання приблизно буде 0,8% на цей рік, я так розумію прогноз, через те, що структурні реформи пробуксовують і тарифи дійсно з'їдають зарплату населення. Це проблема. Ну, тут вопрос. Здесь хороший вопрос, все ли это успели сделать нынешний состав Кабмина, или это разгребание завалов, которые оставили предыдущие составы? Знаете, таки, вот, коротко, якщо бути об'єктивним, можна, коротко, питання не тільки в Кабміні. Да? Коли президент ветує закони, це питання до президента. Коли президент призначає пана Вовка на НКРЕКП і пан Вовк робить все, що хоче, це теж питання до президента. Тут має бути синергія. Але, ну, дуже важливо, тарифи, наприклад, за 2016 рік зросли офіційно на 34,6%, хоча в 2015-му було 65%. Да? Тобто трошки краще, ніж в 2015-му, але все одно дуже погано. І ми приймаємо Радою, коаліція Роттердам Плюс приймає закон про електроенергію, і ще зросте електроенергія в 2-3 рази ціна, і ми це знову відчуємо в цьому році. Це питання до коаліції, до президента, до уряду, до облоку, до пана Ахметова.